О 15-й годині на театральній площі розпочинають акцію «Непораховані» із 1932 року. Бо за даними нам відомо, що померло майже 7 мільйонів українців, але насправді ми можемо знати, бо радянська влада вона приховувала ці всі і знищувала ці всі дані. І наш консенсус полягає, сенс полягає в тому, що ми готували суп з шишок, палок, з хвої, і також готували хлібці з води, солі і муки. І так ми хочемо, щоб полтавці спробували на смак трагедію. Студенти Української академії лідерства облаштували вуличний ресторан. Так вони його назвали. Пригощають полтавців їжею, якою предки рятувалися від голоду. Ви бачите ліпешки, вони приготовані із муки та засушених трав. І це було делікатесом в ті часи. Люди були готові віддати дуже багато цінних речей заради того, щоб спробувати ось ці ліпешки, так як вони мали містили в собі муку, яку в той час було писати дуже важко. Наскільки я знаю з літератури і спогадів своїх батьків, то такої їжі тоді не було. У моїй сім'ї у батька вмерло двоє дітей і батько, і мати. Він із п'яти залишився один. А у мами батько помер, і бабуся залишилася з трьома дітьми. Взимку 33-го. Таку акцію у Полтаві влаштовують третій рік поспіль. Цього року в нас в концепцію також входить поєднати акцію «Непораховані» з 1932 року з війною за незалежність з Росії, яка наразі відбувається. На сцені вистава про людей, які загинули від голоду. У нас є людина, яка зачитує текст і, власне, несе таке сенсове наповнення акції. І окремо люди, вони будуть падати на знак тої кількості загиблих людей. Зруйніть сльозу і хай не згасне свічка. Ми в цій землі жидами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Заходу «Непораховані» від Української академії лідерства розпочинається акція «Запали свічу», коли тут на театральному майдані збираються полтавці і на честь загиблих під час Голодомору вони пройдуться до Соборного майдану і запалять свічу. Юлія Логвиненко, Богдан Казирєт. Новини на Суспільному. Полтава.